Завершено. І зараз ми розпочинаємо наступний бриф народного депутата Сергія Лещенка разом з головою громадської ради при ГУ ДФС в Одеській області Віктором Берестенко. Прошу. Доброго дня, українці. І сьогоднішній брифінг присвячений темі, яка залишається надзвичайно актуальна для всіх громадян, тому що всі ми є жертвами цієї корупції, корупції державної митниці. Тобто всі ми є споживачами імпорту або згідно нашого графіку життя постійно є жертвами недоотриманих грошей до державного бюджету, тому що саме з бюджету виплачується все і пенсії, і стипендії, і зарплати бюджетникам, і дороги будуються, і лікарні, і школи, дитячі садочки. Тобто вся державна соціальна сфера, вона фінансується з бюджету, який в свою чергу недоотримує величезні гроші, які з української митниці потрапляють в корупційні гаманці або офшорні рахунки кланів, які перебувають при владі. І сьогодні ми проводимо брифінг з людиною, яка бореться з цим свавіллям прямо на ключовому рубежі контрабанди і нелегальних платежів на митниці. Віктор Берестенко живе в Одесі, і він є людиною, яка намагається очистити цю систему від корупційних поборів. На жаль, митниця є нереформованою, і всі намагання ухвалити або відповідну концепцію, або відповідний законопроект, вони впираються в тупу стіну нерозуміння або швидше небажання щось міняти, тому що звідти генеруються величезні грошові потоки, які потім вкладаються і в політику, і вкладаються в олігархічні корумповані клани, і далі ця спіраль крутиться, гроші акумульовуються, а ми, як громадяни України, не отримуємо ті державні сервіси, послуги, гроші, які повинні отримати. Я передаю слово людині, яка на собі відчула тиск системи, і СБУ приходила з обшуками, і, на жаль, замість того, щоб боротися з контрабандою, Служба безпеки стала союзником контрабандистів. Дякую, і, будь ласка, Віктор, розкажіть, що відбувається. Добрий день, спасибо. По блокам отмечу, було вскрыто последние несколько месяцев 4 блока контрабандных схем и недоплат в бюджет в зоне деятельности Одесской таможни. К сожалению, эти схемы функционируют при новом ее руководителе. Первая схема заключается в оформлении легковых автомобилей. Создался клуб компаний, которые только имеют возможность оформления автомобилей для физических лиц. Если вы помните, был принят закон Украины Верховной Радой в 2016 году, который позволяет один раз в год завозить одно транспортное лицо. И сейчас этот проект курирует Служба безопасности Украины, в частности главка КАС, совместно с представителями оппозиционного блока Одесской области. Ежемесячно недоплачивается в бюджет порядка 70-100 миллионов гривен, и остается в тени, собирается кэшем порядка 3 миллионов долларов. Информацию по каждому из блоков будет передана, она уже передана госпоже Южаниной, в Генпрокуратуру, президенту и кабинет министров Украины. Вторая схема – это схемы, которые, к сожалению, реанимировались с 2013 года со времен Януковича и Клименко. Это схема по подмене номенклатуры груза, когда декларируется один товар, а по факту в контейнере или в транспортном средстве оказывается другой товар. Мы привели несколько примеров, как контейнер с тканью стоимостью 100 тысяч долларов превращается в контейнер с нитками стоимостью 3 тысячи долларов. На этом государство теряет платежи в 10 раз. И данная схема наносит бюджету ущерб порядка 10 миллионов 200 тысяч гривен по ряду компаний, которые работают в зоне деятельности Одесской, Сумской и Днепропетровской таможни. Третья схема заключается в абсолютной подмене груза во время транспортировки. И опять-таки это все схемы, которые были реанимированы и функционируют при новом руководстве Одесской таможни. И, к сожалению, исполняющие обязанности главы ГФС недостаточно уделяют внимания и реагируют на наши обращения. Когда из таможни выезжает один груз, допустим, обувь, а в таможню назначения приезжает другой груз, целлофановые пакеты, либо какая-то подставки для обуви, и опять стоимость занижается в 10 и более раз. И четвертый элемент – это давление силового блока на те компании, которые пытаются, в частности, управление по борьбе с преступностью, коррупцией и оргпреступностью, главного управления в Киеве и его региональных филиалов,
по отношению к белому бизнесу, который пытается заниматься внешнеэкономической деятельностью. У меня есть ответы Одесской таможни и таможен в целом касательно их результативности, их ориентировок и эффективность, результативность ориентировок по количеству 0,2%. Если мы посчитаем, сколько бизнес понес потерь и сколько было найдено в результате этих действий, то найдено в раз 20 меньше, чем бизнес и власть, и государство потеряло на обеспечение этих органов. От себя хочу отметить, что наше государство и наша фискальная политика государства абсолютно не располагает тому, чтобы заходили международные инвесторы с каким-либо производством в Украину, так как наличие этих теневых серых схем делает производство внутри государства абсолютно неконкурентоспособным. Спасибо. Дякую, Вікторе. І ми насправді, як депутати, повинні не просто це констатувати, а ми повинні з цим боротися. І оскільки немає політичної волі в керівництві держави, то ми повинні цю волю народити і змусити їх з цим боротися. Ми направляємо депутатські звернення для того, щоб було покрадено не просто край цим схемам, а щоб реформа митниці нарешті відбулася. Тому що, ви знаєте, реформ в Україні декларується багато, але до митниці навіть ніхто не приступав. І є таке відчуття, що всіх цей статус-кво задовольняє, тому що він дозволяє збагачуватися сотням кланів, великих та маленьких, особливо в час передвиборчої кампанії, буде дуже велика спокуса ці гроші знову запустити в виборчий процес. Тому ми будемо, як депутати, вживати всіх заходів для того, щоб реформа митниці в Україні була не лише як декларація, але й відбулася в житті. Дякую за увагу і дякую вам, що ви не здаєтеся і боретеся з цим ганебним явищем в Одесі.